На сцені чортенята, лісові чудовиська і ангели-гноми. І всі відбирають у сорок телеграму, адресовану Святому Миколаю. Такою виставою Хмельницький дитячий школьний мистецтв розпочали святкування до Дня Святого Миколая. Участь у цій виставі приймають учні театрального відділення, а також ансамбль сучасного танцю «Шокденс». Загалом 152 учня. Буде весело, цікаво. Ми вже розпочали. Попереду 20 вистав. На обличчях дітей усмішки, як у тих, котрі дивляться, так і в юних акторів. Кажуть, у ролі вживаються впевнено, бо їм це не вперше. Та й вистава, запевняють, цікава. Мені дуже подобається моя роль, і мені дуже подобаються репетиції до Святого Миколая. Вони дуже цікаві. У мене 22-й епізод, і полягає в тому, що коли прилітає жартиця, вона запрошує нас на Свято Миколая до дитячих школ мистецтв. Ця вистава мені здається більш особливою тим, що на цій виставі різні країни, там і Південна Африка є, і сама Африка, і багато ще чого цікавого. Я виконую роль не саму таку важливу, це папуас. Моя роль заключається в тому, щоб показати дітям, що не тільки у нас в Україні є стільки веселощів, а й по всьому світу можуть бути багато-багато веселощів. Цю виставу у школі мистецтв ставлять 15 раз, бо, запевняють самі ж юні актори, вона їм припала до душі. Автор сценарію і режисер сам дивується, бо, зізнається, грають її 5 разів на день. По 4-5 вистав в день. У нас є 2-3 склади акторів, які міняються між собою, бо грають 5 вистав в день, а вистава тривалість іде 1 годину, це дуже тяжко для дітей, але вони справляються. Вистава «Святий Миколаю, приходь до нас з раю» ставитиметься у Хмельницькій дитячій школі мистецтв до 20 грудня. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.